Christ is risen, дорогі браті і сестри. Істинно, істинно говорю вам, хто слухає моє слово і вірує в того, хто послав мене, має життя вічне. І на суд не приходить, бо від смерти перейшов у життя. Євангеліє від Івана, 5 глава, з 24 по 30 вірш. Господь дарує нам вічне життя. Всі ми природні не хочемо помирати, хочемо жити. Чимало людей йде на певні жертви, витрачає фінанси, свій час для того, щоб залишатися молодими. Але це все є тут, на землі. А для вічності на що готовий я? Принаймні повірити. Виконувати те, що Господь мені каже. Що таке є вічність? Вічність означає те, що немає кінця. Це є вічне життя з Богом, вічна радість, відчуття того, що тебе люблять. І цього вічного життя з Богом бажаю всім нам. Христос Воскрес!